Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами у студії Марія Котенко. Близько 60 призовників із Тернопільщини віком від 20 до 27 років відправили на строкову військову службу до Збройних сил України сьогодні, повідомив тимчасово виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Хлопці приїхали зі всіх районів області після отримання повісток. Серед призовників Юрій Голуб. Прийшов зразу, як після того, як закінчив Тернопільський національний економічний університет за спеціальністю менеджмент природокористування, отримав повістку, ну і зразу прийшов вже сюди. Це є свого роду вихід із зони комфорту, щось нове. Тим більше нам всім більшість тут 21 рік, хоч ми і є повнолітні, але ми трішки якби діти. В армії ми набудемо досвіду нового, будемо більш дисципліновані. Це нам допоможе в майбутньому в житті досягти всіх своїх поставлених цілей. Це кадри з плацу Тернопільського об'єднаного міського військового комісаріату. Після урочистої відправки призовники поїдуть у військові частини Черкаської, Київської, Львівської, Полтавської областей. На них чекає від 1 до 3 місяців навчання, а тоді строкова служба, повідомив тимчасово виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Дякую вам, хлопці, дякую вам за вірних друзів. Героям слава! На плацу обласного військового комісаріату знаходиться перша команда, яка буде направлена до Державної прикордонної служби. Перші відправки – це у нас, як правило, ті, які свідомо приходять по виклику військового комісара місцевого рівня, районного міста. Є певні труднощі з викликом, але ми прикладаємо зусиль для оповіщення і виконання планових показників. За словами Олександра Скумбрія, до Великодніх свят планують відправити на строкову службу 180 призовників. До кінця червня – 600. В зону операції Об'єднаних сил строковиків не відправлятимуть. Два атракціони до 13-ї години обстежили працівники експертно-технічного центру Держпраці в Тернополі в парку Топільше. Працюють вони з 10-ї години. Сьогодні мають обстежити 8 атракціонів. За моєю спиною ви можете бачити динамічне випробування атракціонної техніки. Відбувається в кілька етапів. Це статичне і динамічне. Статичне ми ставимо вантажі і оглядаємо, чи немає ніяких пошкоджень, деформацій і так далі. Після того, як ми випробували, додаємо ще додаткові вантажі і проводимо динамічне випробування на протязі 40 хвилин. Якщо немає ніяких зауважень, то видається позитивний експертний висновок. Якщо ж є якісь зауваження, то видається негативний експертний висновок. Чекаємо, поки замовник усуне зауваження і повторно проводимо обстеження. За словами Руслана Гаврилюка, минулого тижня у парку Національного відродження провели експертне обстеження 10 атракціонів. Їх визнали придатними до використання. Цілі сталого розвитку ООН – девіз цьогорічної акції «Книжки у пошуку читача». Захід організували працівники Тернопільської універсальної наукової бібліотеки. Він присвячений Всесвітньому дню книги й авторського права, розповіла методист цієї читальні Ірина Врублевська. Тернополянин Антон Рекуш про акцію «Книжка у пошуку читача» не знав. Каже, йшов бульваром Шевченка, побачив виставку книг і зупинився. Про захід не знав, йшов снідати і побачив. Взяв книжечки, одна книжка «Невідомий Тернопіль». Хочеться більше знати про Тернопіль і взагалі таку книжку варто мати. У мене щось є про Тернопіль, але не впевнений, наскільки вона інформативна. Тому взяв, щоб більше знати, можна було там і друзям, і знайомим сказати. Зараз багато приїжджають в Тернопіль, цікавляться. Не хочеться бути, щоб було соромно. Читачка універсальної наукової бібліотеки Зоя Габрик розповідає, зараз у книгозбірнях змінився підхід до відвідувачів. Радію за те, що наші бібліотекарі, вони по-новому зараз підходять до читача. Різні такі акції, флешмоби роблять. І я думаю, що це якраз зараз сьогодні потрібно, тому що кожній людині книжка від святого письма до просто любовних пригод, вона допомагає в цьому житті. Дмитро Штокало щороку долучається до акції «Книжки у пошуку читача».
Книга «Мої мотиви» відіграє ключову роль, оскільки вона є духовним еліксиром, оскільки за допомогою її може пізнати щось нове. Доведено такий факт, бо багаті люди багато читають, вони були розумні. І книга – це як двері в інший світ. Людина, яка багато читає, вона розумна і просунута не тільки в інтелектуальному плані, а ще в інших аспектах – особистому житті, діловому. Методист Тернопільської універсальної наукової бібліотеки Ірина Врублевська розповіла, акцію до Всесвітнього дня книги й авторського права у їх бібліотеці проводять 9-й рік поспіль. Кожного року захід відбувається під іншим гаслом. Цьогорічним девізом акції є бібліотеки та цілі сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй. Проекція на майбутнє. Кожен відділ нашої бібліотеки представив виставку, яка розкриває ту чи іншу ціль сталого розвитку, розповідає про неї. Під час минулорічної акції користувачами бібліотеки стало 300 людей. Це великий показник, оскільки не завжди в день стільки людей мають можливість прийти і записатися в бібліотеку. Тарас Бурак, Василь Панчук, новини. Акція «Книжки у пошуку читача» біля Тернопільської універсальної наукової бібліотеки триватиме до 15-ї години, повідомила Ірина Врублевська. За півгодини у Тернополі відбудеться підсумковий тур 5-ї альтернативної олімпіади «Надія Тернополя» імені Миколи Николина. Для четвертокласників до фіналу потрапили 17 учнів тернопільських шкіл, розповів методист Тернопільського центру інновацій та моніторингу Володимир Сеньків. Проводитиметься в 4-й школі. Загалом було зареєстровано 220 учасників, але ми перед тим проводили інтелектуальний кастинг. Серед цих 220 учнів було вибрано 17 фіналістів. Завдання прості, вони для загального розвитку, тобто як такої підготовки не потрібно. Це потрібно буде, так званий мовний конкурс буде, це фразеологізм пояснити і його вести в речення, також буде завдання «Хто або що це?», тобто пояснити без слів. Ну і бліц-турнір, який це будуть завдання, запитання з різних предметів. І ми продовжуємо традиції Миколи Николина для того, щоб популяризувати, що обдаровані діти – це майбутнє нашого міста і нашої України. Започаткував альтернативну олімпіаду «Надія Тернополя» у 2015 році кандидат педагогічних наук, заслужений вчитель України, засновник клубу обдарованих школярів Тернополя Микола Николин. Він очолював науково-дослідницьку лабораторію якості навчання та обдарованої дитини, керував Тернопільським комунальним методичним центром науково-освітніх інновацій та моніторингу, був завідувачем кафедри в Тернопільському обласному інституті після дипломної педагогічної освіти. Помер у 2018 році, розповів Володимир Сеньків. Сьогодні близько 10-ї години ранку біля Тернопільського міськрайонного суду, що на вулиці Котляревського, зникли дві дитини. Це жителі села Смаківці – брати Володимир Богдан 2008 року народження та Назарій Богдан 2012 року народження. Хлопчиків розшукує поліція, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, діти приїхали з матір'ю до міськрайсуду. Жінка залишила їх біля адмінприміщення, куди пішла у справу. Коли повернулася, хлопці зникли. Старший брат Володимир одягнений у сіру куртку та сині джинси, а молодший Назар у синій светр та темні джинси. Усім, хто бачив зниклих хлопців, просять звертатися на лінію 102. На цьому у мене все. Більше новин дивіться о 17-й годині та на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». На все добре.